Hello, my dear fourth graders. I'm so glad to see you again. Рада вас знову зустрічати у себе на уроках з англійської мови. Сьогодні ми з вами спробуємо продовжити цикл наших уроків за підручником English with Smiling Sam 4. Сьогодні у нас урок 6-7, подвійний урок, доволі таки великий урок. Одразу прошу вибачення за технічне забезпечення, але маємо те, що маємо, будемо працювати і в такому режимі також. Коли все налагодиться у нашій державі, у нашій чудовій країні, ми з вами продовжимо працювати, і ми з вами потім перепишемо ці уроки у достатній якості, щоб вони у нас залишилися. Ну що ж, зараз ми з вами працюємо на сторінках, хвилиночку, зараз подивимося, 111 і 112. Ми продовжуємо тему «On the move». На жаль, аудіювання зараз нам буде недоступне, але, в принципі, те, що нам необхідно listen прослухати, ми з вами можемо і прочитати. Тож, спершу давайте з вами починати з нових слів. І так, task 1, listen, point and repeat. Слухай, вказуй і повторюй. Ticket, квиток, як ви бачите, так? Ticket. Passenger, passenger, пасажир. Suitcase, suitcase, валіза. Вивчимо зараз ці три слова. Ticket, passenger, suitcase. Ticket, passenger, suitcase. Well done. Переходимо до вправи номер 2 і дамо відповідь на питання why to travel? Навіщо подорожувати? Why to travel? If you like a change, traveling is the best way to be in different places and meet different people. Якщо тобі хочеться чогось новенького, щось змінити, подорож є найкращим способом бути у різних місцях і зустрічати різних людей. When you travel, you can see and learn lots of new things. Коли ви подорожуєте, ви можете побачити і вивчити, дізнатися так багато нових речей. There are many travel agencies which can help people to choose a place and means of transport. Існує багато туристичних агентств, які можуть допомогти людям обрати місце і засоби транспорту, види транспорту. Agencies buy tickets, book hotels and do all the papers for a trip. Агентства можуть придбати квитки, замовити готелі, зарезервувати готелі для вас, так і зробити усю паперову роботу. Оформити документи для подорожі. When you have tickets for some kind of transport, you are a passenger. Коли у вас є квитки на якийсь вид транспорту, то ви є вже пасажиром. Then you have to pack your suitcase. Потім вам потрібно спакувати свою валізу. Take some clothes and personal things. Візьміть одяг і особисті речі. Don't forget a camera to take pictures of some interesting sights of a city or beautiful views of nature. Не забувайте взяти фотоапарат, аби робити знімки деяких цікавих міста або прекрасних видів природи. Сайт – це відомі місця. It is always pleasant to watch the photos of some happy moments of your life. Завжди чудово, приємно дивитися на фото деяких щасливих моментів вашого життя. Окей, so why to travel? Я гадаю, що ми дали відповідь на це питання. Навіщо потрібні подорожі? Task 3. Choose and complete. Обери і доповни речення. Але спершу давайте з вами подивимося на табличку look. Що нам Smiling Sam підказує? Як можна подорожувати? To travel on business – подорожувати у справах. To travel for pleasure – подорожувати можна для задоволення. To get to know new things або to learn new things – дізнаватися нові речі. Можна сказати і таким виразом. To get to know new things – to learn new things. Ну, а тепер давайте з вами choose – обирати правильну відповідь. Як бачите, що Smiling Sam у нас з ручкою, а це значить, що він хоче писати. І ми будемо писати з ним також. Traveling is the best way to A. Meet famous people, learn lots of new things, visit friends. Як ви гадаєте, подорожувати – це найкращий спосіб, що зробити? Зустріти відомих людей, дізнатися багато нових
речей якихось, або відвідати друзів. Ну, звичайно, B. Learn lots of new things. Travel agencies help people too. Як допомагають турагентства людям? To choose a place and means of transport. Обрати місце і вид транспорту. Meet different people. Зустріти нових людей. Learn lots of new things. Або дізнатися багато нових речей. Ну, я гадаю, що A. Choose a place and means of transport. Обрати місце і вид транспорту. Третє. When you have your tickets, you are a. Коли у вас вже є квитки, ким ви є? Traveler, passenger or travel agent. B. Passenger. Якщо у вас є квитки, то ви вже пасажир. Four. Четверте. When you pack your suitcase, коли ви пакуєте свою валізу. A. Ask the travel agent for help. Попросіть турагента допомогу. B. Take only warm clothes. Візьміть лише теплий одяг. C. Take some clothes and personal things. Візьміть одяг і особисті речі. Ну, звичайно, що C правильно, так? Take some clothes and personal things. 5. Останнє. If you take a camera, you can. Якщо ви берете фотоапарат, то ви можете. A. Enjoy photos after your trip. Насолоджуватися фотокартками після вашої подорожі. B. Make a present. Зробити подарунок ви можете. Або C. Put it in your suitcase. Покладіть його до своєї валізи. Ну, звичайно, if you take a camera, you can enjoy photos after your trip. Варіант A буде правильним. Great. Well done. Вправа четверта також письмова. Необхідно підставити прийменники on, for, or by. Liz always travels on business by plane. Ліз завжди подорожує у справах літаком. His parents often travel for pleasure. For pleasure. Його батьки часто подорожують задля свого задоволення. Mary likes traveling on foot. Правильно, on foot. By bus, by trolley bus, by car, але on foot. Mary любить подорожувати пішки. Traveling by boat is my favorite kind of traveling. Подорожування на човні – це мій улюблений вид подорожування. Подорожей, так? Last summer we went to the seaside by car. Минулого літа ми їхали на море автівкою. My father is very busy. Мій татко дуже зайнятий. He often travels on business. On business. Він часто подорожує у справах. So, do you like traveling on business or for pleasure? Чи подобається вам подорожувати у справах чи для задоволення? So, do you like traveling on business or for pleasure? Запам'ятай, будь ласка, вживання цих прийменників on, for, or by. І наостанок, за підручником давайте розберемо з вами питання. Дамо до них відповіді. So, do you agree that the best way to study nature is to travel? Чи згодні ви з тим, що найкращий спосіб вивчити природу – це подорожувати? So, yes, we do. Yes, I do. Of course, I agree that the best way to study nature is to travel. So, why do people travel when they are on their holidays? Чому люди подорожують, коли у них відпочинок? Канікули або відпустка. So, people travel when they are on holidays because they have a lot of free time. Тому що у них є багато вільного часу. Who can help to arrange everything for your trip? Хто може допомогти усе підготувати до вашої подорожі? So, travel agent can help to arrange everything for our trip. 4. What means of transport can you travel by? Яким видом транспорту ви можете подорожувати? So, we can travel by plane, by bus, by train, by car. What do you have to do before your trip? Що вам треба робити перед вашою поїздкою? So, we have to pack our suitcase and take all papers with us. So, why do people take cameras? Чому люди беруть з собою фотоапарати? Так, а ця відповідь була у нас. So, people take cameras because they want to enjoy photos after their trip. Вони беруть з собою фотоапарати, тому що вони хочуть насолоджуватися фото після своєї подорожі. So, and the last one. Why do they take photos? Чому вони фотографують? Because they want to remember about their trip. Тому що вони хочуть пам'ятати про свою подорож. Ну що ж, зараз переходимо до робочого зошиту.
Ну що ж, в робочому зошиті ми розберемо lesson 6, урок 6, тому що наступний у нас урок буде 7-8, тобто якесь йде неспівпадіння з підручником. Ну добре, 93 сторінка, зараз ми у цьому відео розберемо 93 сторінку. Окей, домовилися. І так, вправа перша. Unscramble the words and match. Будь ласка, напишіть правильно слова і поєднайте. Ну, перше слово – це photo, photo, фотокартка. Номер один ставте тут у квадратику. Далі, друге слово – camera, camera, фотоапарат. Номер два. Далі, третє слово – ticket, ticket. Подивіться, будь ласка, на правопис цього слова у підручнику. Ticket, номер три. Hotel, hotel, number four. Suitcase, suitcase, number five. Я гадаю, що останнє слово – це passenger, правильно ж? Passenger, passenger, number six. Окей. Ticket, suitcase, photo, hotel, camera, passenger. Вправа друга. Complete the text with the words from the boxes. Необхідно слова підставити до тексту. Plane – літак, trip – подорож, places – місця, passenger – пасажир, traveling – подорожі, tickets – квитки, pictures – малюнки, travel agency – турагентство, suitcase – валіза. Meg likes traveling. Meg полюбляє подорожувати. She likes being in different places and seeing lots of new things. Вона любить бути у різних місцях і бачити багато нових речей. She always goes to a when she needs help with choosing a place. She always goes to a travel agency. Вона завжди ходить до турагентства, коли вона потребує обрати допомоги, аби обрати місце, де вона хоче, куди хоче подорожувати. A travel agent helps her to buy. Турагент допомагає їй придбати tickets and book a hotel. Квитки, tickets і замовити готель. Meg's favorite way of traveling is by plane. By plane. Plane сюди ми пишемо. Улюблений спосіб подорожувати для Meg – це подорожувати літаком. As a passenger, passenger, as a passenger of a plane, she can enjoy a comfortable seat and a beautiful view from the window. В якості пасажира літака вона може насолоджуватися комфортним, зручним сидінням, місцем і прекрасним виглядом з вікна. Meg doesn't usually take many things and her suitcase is not heavy. Мег зазвичай не бере багато речей, і її валіза не важка. She always has her iPad to take pictures of some places she's going to visit. У неї завжди з собою є iPad, аби фотографувати місця, які вона збирається відвідувати. After her trip, she shows the photos to her friends and tells them about all the interesting places she visited. Отже, тут у нас trip буде слово. Trip – подорож, так? Trip. Тут у нас буде слово interesting places. Places – місця. Ще раз. After her trip, she shows the photos to her friends and tells them about all the interesting places she visited. Після її подорожі, своєї подорожі, вона завжди показує фотокартки друзям і розповідає їм про усі цікаві місця, які вона відвідала. Okay, so that's all for today. Thank you for your attention. На наступному уроці зустрічаємося і розбираємо наступні матеріали. На сьогодні все. Бережіть себе. Goodbye.